Ех, блядь. О, еще один, нахуй. Еще один, блядь. Ех, блядь! Давай, бери у меня! Погор, блядь! Слушай, я такого не вижу! Бля, буду! Помощь тебе, блядь! Килограмм 20! Блин, не спят! Ты снимаешь, парк? Да! Здорово! Ебать их тут на яме, блядь, скопилось нахуй. Е-е! Е-е там вот, а ты я посмотри между вами, бачишь там? О! Что с вами так? Дверь пішов, пішов на мілину. Все, заженіть його на мілину. Пішов далі туди, туди. О, там. Багато є. Не пускайте їх на губочок. Є, каже, що їм? А це рева, дійсно.